Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Северная Корея отправить на оккупированный Донбасс полицейских в качестве рабочих и военных. Южнокорейское издание Daily NK. Со ссылкой на источники, пишет телеграм-канал Униан, точно их число неизвестно, однако речь, вероятно, идет о 300-500 силовиках, которые прибудут на Донбасс в феврале или марте. В будущем присутствие в регионе севернокорейцев может быть увеличено, отмечает Daily NK. По словам источника издания, задачи военных неизвестны. В той же час генсек НАТО Йенс Столтенберг підтвердив, що Північна Корея передавала ракети та снаряди російській ПВК Вагнера для війни проти України. Північна Корея поставила ракети та снаряди російській групі Вагнера, таким чином продовжуючи розпалювати агресивну війну Росії проти України, сказав він на брифінгу під час візиту до Південної Кореї. Він додав, що країни НАТО бачать ознаки підготовки Росії до довгої війни. Російський диктатор Володимир Путін, за словами Столтенберга, не змінив своєї загальної мети – контролювати Україну. Столтенберг додав, що Росія мобілізує понад 200 тисяч людей для війни проти України. Раніше в Білому домі говорили, що КНДР передає Росії ракети та снаряди для бойовиків ПВК Вагнера, чим прямо порушує резолюцію Радбез ООН. В Північній Кореї це заперечують. Про це повідомляє CNN з посиланням на координатора Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій Білого дому Джона Кірбі. У вересні КНДР публічно заперечувала, що мала намір постачати боєприпаси Росії. Однак наша інформація вказує на те, що КНДР таємно забезпечує війну Росії в Україні значною кількістю артилерійських снарядів, приховуючи при цьому реальне місце призначення постачання зброї. Ми продовжимо стежити за тим, чи буде отримано ці поставки, заявив Кірбі. Телеканал із посиланням на офіційні особи США уточнив, що КНДР намагається приховати постачання, створивши враження, що боєприпаси вирушають до країн Близького Сходу чи Півночі, а також до Африки. Про це також свідчать нещодавно розсекречені розвідувальні дані, уточнюють журналісти. Також високопосадовці США вважають, що таємні постачання з Північної Кореї, а також безпілотники та інше озброєння, яке Росія придбала в Ірану, є ще одним свідченням того, що за 8 місяців боїв скоротилися навіть звичайні артилерійські арсенали Кремля. Офіційні особи не надали доказів на підготовку нових звинувачень. У розсекречених розвідданих також немає подробиць про те, скільки зброї входить до складу поставки і як за неї платитимуть, уточнюють журналісти. Але американська сторона вже заявила раніше про те, що Росія шукає партнерів, які допоможуть їй з озброєнням. 2 листопада прес-секретар Пентагону Пет Райдер заявив, що Росія зараз намагається знайти боєприпаси у таких країн, як Іран та Північна Корея. Раніше постійний представник США при Радбезі ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що Іран і КНДР, які вже передали Росії зброю та боєприпаси для війни проти України, продовжують розглядати можливості нових постачань. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!